Українська верхова, російська рисиста, тракененська, деякі породи не визначені. Зараз у притулку Вуглик мешкає 30 коней. Існує заклад з 2017 року. За цей час вдалося врятувати близько 60 тварин. В основному наші в приюті знаходяться старички, ті коники, які по різним причинам хворі, там у них ілі кінцівки больні, ілі є дві конячки, що на глаза не бачать вони, ну, різні причини. Тут що не подивишся, що на коня, і в кожного своя судьба, можна розказувати часами за кожну лошадь. Живуть у притулку чотири родини – кобили та їхнє потомство. Одні з таких – Лока та Булка. Приїхали з Західної України. Там кобил планували здати на м'ясо. На передньому плані в нас знаходиться родина. Родина – це кобила Лока. Це Вітя її придержує. Вона 98-го року народження. Це одна із самих старіших кобил у нас на притулку. А це її дочка. Звуть Булка. Вони попали в нас разом, притулок. Булки тоді було десь півроку, як вони попали до нас. Викупили їх теж із м'яса. І в нас вони вже живуть десь 2,5 роки. З притулку коня безкоштовно можна взяти додому, якщо людина має необхідні умови утримання та не нашкодить тварині. Новий господар має слідкувати за здоров'ям коня та надсилати до притулку фотозвіт. Доказ, що тварина жива та почувається добре. За час існування вдалося прилаштувати близько 30 коней. Ми передаємо тварину новому господарю, власнику тварини, згідно договору. В договорі говориться, значить, условия, по яким, що може власник тварини, що не може. Значить, що касається, він не може розпоряджатися життям тварини, не може розпоряджатися, ми не забороняємо тварину запліднювати, щоб отримали приплод. Може використовувати і любить. Використовувати там в нетяжкій роботі для дому, що там треба їм там сіно покосити, там покатати там дітей, пообщатися. В основному як концепція приюта передати, щоб ця тварина була як членом сім'ї. Утримання однієї тварини коштує притулку від 3 до 5 тисяч гривень на місяць. Існує заклад завдяки допомозі спонсорів та кураторів, переважно з-за кордону, які беруть опіку над твариною. Ну, зараз всім тяжело. Може, времена раніше були лучші, але ми таки застали времена тяжолі, ще благодаря коронавірусу і всім цим ділам, то фінансування таке, ну, так сказати, ну, виживаємо, коні стараємося все, що по максимуму, щоб вони не голодали, не було такого, щоб коні там голодували, завжди вони були накормлені, ну, хотілося б, звісно, краще їх покормити. Працюють в притулку чотири людини, усі на волонтерських засадах. 3 роки доглядає за тваринами Віктор Ремісько. Приїздить з Веселинівського району. Дорога займає 1,5 години. Доглядає за тваринами безкоштовно. Ну, чистимо, вигулюємо. Ну, вбираємо після них. Просто душу в охолонця і влажуєш в них. А так, ну, люблю просто їх. Нравляться. Територія притулку – 2 гектари. Орендують її у Миколаївської кіноспортивної школи. Крім коней, тут тримають віслюків та овець. Вони мають на сьогоднішній день спонсора. Якусь копійку їм присилають, так що їм так. Вони в нас тут усі гуляють по природі, ходять собі, де хоча травку щипають, живуть своє удовольствие. Годують тварин комбікормом, сіном та соломою. На день виходить 8 кілограмів сіна на голову. На сьогодні притулок може прийняти ще 15 коней. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.